Сегодня утром суд рассмотрел дело вашего зятя Андрея и принял решение направить вашего зятя на принудительное лечение в психиатрическую больницу специального типа. Просто увімкнув улюблену музику. Заборонену музику. Ти не можеш ні протестувати, бо не заарештований, ні захищатися, бо тебе визнали психічно хворим. Там, де оказался он, ему не место. Вы согласны? Невозможно оставаться полностью адекватным, проведя годы с людьми с явными расстройствами психики. А, блядь. Палаты переполнены. Пациентов тьма. Пациентов тьма. А хворых все меньше и меньше. Нічого ви не хочете мені сказати? Що ви щиро каєтесь? Що радянська влада – найкраща влада в світі. Знаєш, тут не так вже і погано, як ти і казала, майже в санаторії. В палати світлі, персонал привітливий. Будь ласка, не треба. Не треба, будь ласка. Це їй завжди була мета мого бунту. Свобода. Більше не треба.